Я Бондаренко Микола. І це жінка моя, Бондаренко Вікторія Вікторівна. Це донька Віолета. Ми з міста Покров Донецької області. Початок війни, як і для кожної людини, я вважаю, це дуже велика біда. Особиста і для всієї країни, і для всього світу. Я так вважаю. Нам дуже було страшно за свою сім'ю, за весь наш український народ. Ми надіялися, що все скоро закінчиться, що якось так складеться, що буде все, мир швидко наступить. Але ні. І вже 3 марта ми на собі відчули, що таке війна, що такі бомби. 3 марта ввечері нам перша прилетіла касетна бомба 200 метрів від нашого будинку. Ось ми пряталися в підвалі, сиділи, а потім ще дві неділі розміновували сапери ці міни. Цей жах, ці вибухи ми чули. Це було дуже страшно за себе, за дитину. Це було 14 квітня, за три дні. До нас ще прилетіли 2 ракети. Наш будинок знаходиться біля ЖД вокзалу. Це дуже було близько. Ми бачили ці ракети. Це було прийнято рішення, що вже треба від'їжджати, тому що спасти свою дитину, себе. Зібрали сумки. Як вони спочатку були всі зібрані. Так зібрали валізки, поставили. І думали, що може щось заспокоїться, там на роботу ходили. Я то в відпустці був. Думали, якось воно там спочатку все ж, звісно, шоком було. Як це так? Ні з того, ні з сього. Там один чоловік прийняв рішення і пішов наступом на нашу країну. З якого дива таке воно получилось. Але ні, потім, сиділи, ждали, а воно все ближче, гуркотіння, снаряди, потім прильоти. Взяли валізи і пішли до ЖД вокзалу, а там кожного дня о 16:30 їде евакуаційний потяг Покров-Щоп. І ним приїхали сюди, до Львова. Тут уже вийшли, зі Львова, у Львові вийшли. Далі нам підказали волонтери, що ми прийшли, нам сказали, хоча б помитися десь, приділитися. Вони кажуть, без проблем, подзвонили людям. І ми спочатку були Спортлайф, такий спортивний комплекс Спортлайф, там розміщували там людей. Там 3 дні пробули. Нам дали прихисток на 3 дні, ми там побули. А потім вже приїхали сюди, на Львів-арену. Приїхали, дівчатка нас зареєстрували, подивилися, кажуть, так, все, приїжджайте, буде вам раді. І тоді вже на наступний день, 18 квітня, ми вже приїхали сюди. Багато людей сиділи на Дніпрі ще більше. Їхали сидячі. Багато людей, всі місця сидячі, тобто ж лежачих не було, всі місця сидячі, багато людей, всі їхали від війни. Дуже багато людей плакало, дуже багато коли жінок. Коли покидалися домівки. Тому що це так дивитися, як хтось на пероні стоїть, батьки стояли, чоловіки, там рідні, і це все дивилися у потяг. Махали руками, дуже всі плакали. Це дуже так. І я плакала теж. Мене батько залишився тут. Я дуже вдячна. Ми їхали, ми не знали, куди ми їхали. У нас ніякого не було плану. Взагалі нічого. І я дуже вдячна людям, які проживають у Львові, волонтерам. Дуже доброзичливі люди. Я дуже вдячна за те, що вони нам допомогли, за те, що ми живемо в гарних умовах. К нам дуже гарно ставляться з розумінням. Дуже-дуже велике дякую. Це так від душі. Да, і то, що... Почуваєшся себе як вдома, правда? Дуже гарно. Да, гарні люди. Все є. Я всім своїм знайомим, друзям, які залишилися вдома, я всім. Я розповідаю там, як дуже здорово, дуже класно, як нам допомогли.
низький поклон. Да, дуже кормят очень, тоже здорово. Ну, тоже немаловажный аспект. Вообще молодцы ребята очень. И діткам все, і солодощі, і соки, і все, і умови для повноцінного життя.